Пані Вірі 67 років. Вона – носійка народних традицій і збирачка спогадів старожилів. Каже, на Різдво наші предки проводили безліч різноманітних обрядів. Сіно, частина піде на дідух, а частину піде під скатертину. Святковий стіл застеляється новою скатертиною, яка ще в ділі не була. І під скатертину обов'язково кладеться сіно. У святвечір на столі традиційно 12 пісних страв, а на Різдво вже можна почастувати м'ясом. Так українці могли збиратись декілька вечорів підряд, обов'язково усією сім'єю, каже пані Віра. О, не дай Бог, кажуть, десь затриматися, щоб не прийти на святу вечерю. І на другий день ішли до церкви на службу, і з служби всі поверталися, і вся родина сідала за стіл. Діти після обіду бігали в дворі. І слідкували за зіркою. І кричали: «Зірка зійшла! Зірка зійшла! Пора кутю їсти!» Окрім святкового столу та церковної літургії, водили вертеп, співали колядки та щедрівки, каже священник. В тих піснеспівах, в народних колядках ми спілкуємося молитовно із Богом. Ми піснями прославляємо Бога. Для кожного українця, знову ж таки, є традиційно святкувати це свято урочисто і гарно. Утім, були й інші обряди, які наші прабабусі та прадідусі поважали, каже народознавиця Ірина. Є такі обряди і звичаї поминання родичів. Врахувалися, що із встановленням дідуху і духи померлих родичів прийдуть на святвечір, прийдуть на Різдво розділити радість і цим самим бути присутніми, подивитися, як проживає їхня сім'я. Сучасні ж різдвяні традиції сформовані одразу за трьома календарями, каже Ірина. Залишилися традиції і від народного календаря, і від світського календаря, так, наших свят, яке суспільство святкує, риси, ялинку влаштовувати, подарунки дарувати. І від церковних. Різдво, перш за все, це про духовність, каже священник, і закликає піклуватись про себе та про інших. Люди можуть в той час відпочити, можуть посвяткувати. Найбільше це є попіклуватися про когось, про потребуючих, потурбуватися про наших військових. Це є зараз повинна бути найбільшою традицією, що ми повинні робити, це допомагати одні одним. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».